Коронавірусна пандемія поставила під загрозу розвиток багатьох галузей. Зокрема, розвиток туризму і досі проходить через ряд труднощів. То, що було, наприклад, 2 роки чи 3 тому, це десь впадок на процентів 50 як мінімум. Туристична галузь, я думаю, як і у нас, так і у цілому світі несе збитки, але українці стараються виживати. Є кілька факторів, через які туризм розвивається не настільки швидкими темпами. Перше – це люди не мають чим добратися. Але і інший фактор – це, безумовно, дуже важливий. Люди багато грошей потратили на лікування і на інші речі. І не завжди у кожного виходить приїхати на відпочинок. Але їдуть люди, тому що Карпати – це завжди красиво. І літом, зимою, весною, восени, коли б це не було. Карпати – це така казка наяву. Та не пандемією єдиною. Аномальна спека, яка останніми роками спостерігається влітку на Закарпатті, вказала і на інші проблемні місця карпатського туризму. Така погода, клімат міняється, погода, жара в горах, які, як би не було, все-таки днем температура 27-28 до 30 градусів, хоча ночі прохолодні, не треба кондиціонера, це класно. Але для відпочиваючих, які приїхали відпочивати, його цікавить не тільки ніч, що буде прохолода, а і день, і днем. І для цього треба річку, озеро, море. Але, на жаль, у нашому регіоні на сьогоднішній день таких річок, озер, на штучних басейнів дуже мало. Тому, зокрема, більшість підприємців наразі думають про те, щоб на Міжгірщині вже наступного року цю проблему вдалося вирішити. Кажуть, задля якісного відпочинку для туристів та місцевих готові зробити усе можливе. Головне, щоб пандемія знову не втрутилася у наше звичне життя.